Великоберезнянський район на заході межує зі Словаччиною. Саме звідти, а конкретно з села Спішський Гиргов, прибула делегація на чолі старостою населеного пункту, щоб поділитися досвідом, як вирішувати проблеми з зайнятістю населення. Словаки в цьому напрямку досягли неабияких успіхів. Я змушений відмітити, що проблеми з зайнятістю вашого регіону з нашим дуже подібні. Є багато людей, як у вас, так і в нас, які через те, що нема чим зайнятися, заглядають в чарку. Однак, якщо їх правильно направити, то виявляється, що вони вельми непогані робітники. Головне – дати їм можливість працювати, розвиватися і, відповідно, нормально жити. Цей семінар проходить у рамках програми, що фінансується норвезьким урядом, так званий «Норвезький фінансовий механізм». Проєкт спільно написаний із селом Спішський Гиргов, Словаччина. Чому з ними? Тому що вони запропонували, десь знаючи проблеми Закарпаття, Великого Березу, Березнянщини, безробіття, захотіли передати досвід, який вони мають вже, який вони цілі життя протягом 15 років і на Березні. За словами заступника директора Великоберезнянського районного центру зайнятості, розвиток ринку праці в регіоні не змінний вже більше 10 років, адже основні ринкоутворюючі підприємства не розвиваються і інвестицій нема. Ми працюємо з нашими безробітними, ми їх спрямовуємо саме на відкриття власної якоїсь справи, спрямовуємо на самозайнятість. Березнянці роботу шукають і за кордоном. Селищний голова підтверджує, що виїзд людей за кордон – одна з найбільших проблем району. А тому такі семінари і організовуються. Їх мета – допомогти жителям регіону почати і розвивати бізнес в Україні. Орієнтир – туризм. Адже це один з найбільш перспективних напрямків для Великоберезнянщини. А в нас споживач може бути хто? Турист. І то ми рухаємося в тому напрямку паралельно. Турист прийде до Березна, якщо Березна буде гарна. Треба покращити інфраструктуру, треба покращити тротуари, дороги, наявні парки або якісь родзинки Березного, щоб вони не проїжджали його і йшли далі, тому що нема що подивитися, а щоб зупинилися, заночували, відповідно, з'їли домашню якусь страву, випили домашнє молока, подивилися принади Великого Березного і залишили кошти. Враховуючи ріст популярності України як туристичної країни і беручи до уваги зручне розташування Великого Березного, перспективи розвитку у регіону є. Головне, як зазначили словацькі спеціалісти, рухатися вперед і використовувати всі наявні переваги.